Підійшла жінка от сюди до, на берег, от зверху, старша років 70. Щось ходила, почала спускатися вниз до річки. Я підійшов до неї і кажу: бабонько, тут нема ні бутилок, нічого, бо знаю, що старші такі збирають бутилки. Кажу, йдіть собі з Богом додому. Вона відійшла. Через 10 хвилин вона підійшла знову, стала на коліна і ковирком покотилася вниз, вдарившись головою об парапет бетонний, впала в річку. Вскочили до неї в воду, підтягнули до бетонки, щоб не втопилася. Вона, голова розбита, води нахлібала, кричить на всю: «Я не хочу жити». Ну, поки там хлопчина тримав її, там я вибіг наверх, подзвонив поліцію, в скору і в МЧС. Приїхали, то вже допомогли її витягнути. І вона весь час повторювала, що я не хочу жити, то не життя і все. І, але поки витягнуто, пройшло хвилин 30. Ще перестворилася скорою, тому що зупинили скору по дорозі. Скора не хотіла надавати допомогу, каже, то не моя бригада. Я кажу, людина в воді старша, вона ж околіє, то ж температура яка. То вже тоді полізли вони туди, вже витягнули, вже все там, показали їй допомогу, забрали її на швидку.